У дружньому поєдинку з міні-футболу зійшлись поліцейські з Ужгорода та Маріуполя. Грали для дітей, які приїхали на відпочинок і стали вболівальниками. Зустрілися полісмени у поєдинку з м'ячем під гаслом «Схід і Захід разом». Дві команди сьогодні, да? Це команда поліції Закарпаття і команда поліції Донеччини. А болівщики у нас одна єдина команда, це діти з Донеччини, діти з Закарпаття. Вони знаходяться і живуть в одному санаторії. И стали уже фактически одной семьей. Это дети необычные, они все живут в Маринке, Красногорке, там, где с утра до вечера идет реально самая настоящая война. Если мы с вами слышали раньше это только з фільмів, то ці діти іспитують її на собі ежедневно. Відкрили рахунок господарі поля, однак маріупольці швидко відігралися. І відтак зустрічним голом у ворота суперників не забарились. Низка небезпечних моментів біля воріт обох команд. Гра розпочалась досить жваво та напружено. Підтримували команди маленькі вболівальники як з Донеччини, так і з Закарпаття. Донеччина! Донеччина! Нагадаємо, вже більше тижня діти Донеччини відпочивають в області. Серед них – діти, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій. А також найактивніші учасники Ліги майбутніх правоохоронців та діти поліцейських переселенців. Ми відвідали Колочаву, старе місто, ми відвідали Ведмедів і Ужгород побачили. Багато вражень, такі емоції, красиво тут дуже. Відпочивали у оздоровчому комплексі разом з дітворою з Рахівщини. Розповідають, враження незабутні, радіють, адже подружились. Тут дуже гарно, хороші краєвиди, та діти тут, та взагалі люди тут добрі дуже. Тут всі дружні, всі файні, милі. Всіма подружились ми. Живемо як одна родина. Тим часом на футбольному полі емоції зашкалюють. Всередині другого тайму рахунок 5-5. І вже ніхто не сподівався на гол, однак на останніх секундах м'яч таки у воротах. Забили ужгородці. Хороша гра, головне, щоб без травм. Надіємося, така започаткована традиція буде продовжуватися. І футбол об'єднує. І ми не повинні забувати, що Україна – це одне ціле, і ми повинні друг друга ставитись і поважати. Однак у команді суперників з Маріуполя нітрохи не засмучуються. Вже чекають матч-реванш. Запрошують колег з Ужгорода у Маріуполь. Не важливо, хто був побідителем, виграли всі. То ли Закарпаття, то ли Донбас, то ли Донецьк, Маріуполь, то ли ребята з Ужгорода. Ми представляємо одну єдину Україну. Тепло зустрічили, нам дуже понравилось. Тепер чекаємо гості вже к себе на Донбас, в Маріуполь. Завершили ж емоційну гру, як годиться. Церемонія нагородження, а далі гімн України, що прозвучав, як ніколи, зворушливо. Я проста на...